Ілляна Пацюк, речниця головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Сьогодні говоримо з вами про правила поведінки саме під час гроці. Як не потрапити в ту чи іншу ситуацію, тому що, як кажуть завжди, фразу, яку пам'ятаємо ми, мабуть, всі з самого дитинства, що потрібно боятися не самого грому, а блискавки. Чому це так? Будемо сьогодні з вами розбиратися, власне, як себе вберегти в цих ситуаціях. Отже, все ж таки, якщо людина тієї чи іншої причини, під час зненацька пішов дощ, зненацька почалась гроза, що робити? Ну, в першу чергу слід завжди зважати на прогноз погоди. Ми бачимо зараз дуже так влучно, гідромет повідомляє про такі катаклізми природні, особливо якщо вони масштабні. Про поривчастий вітер завжди говорять заздалегідь, про зливи і крім того, можлива гроза, ми також бачимо у сводках. Тому це перше, на що слід увагу звернути при подорожі там, до лісу, на луки. І це може послугувати дуже таке гарну службу служити. Тобто все ж таки більше небезпека чатує тих, хто на природі, чи тих, хто в місті? Ті, хто на природі, більш підвержені ураженню, саме якщо ми говоримо про блискавку. Якщо говорити статистикою, цифрами, то якщо ви пам'ятаєте, у нас був такий резонансний в Україні випадок, коли загинуло одночасно троє людей від ураження блискавки. Це стало на Івано-Франківщині у червні місяці, коли на зупинці було п'ятеро людей, і троє з них отримали ураження саме як наслідок від грози і блискавки, і загинули на місці. І, як говорила жінка, яка відкинула її від зупинки, вона сказала, що я тільки відчула то повштовх і впала дниць. А троє чоловіків загинули. І що слід сказати, що у нас також на Миколаївщині не так давно, це було 6 липня, молодий хлопець 18 років під час випасу худоби також загинув за попередню інформацію, саме через ураження блискавкою. Чи можуть резинові сапоги врятувати? Безумовно. Тому що я пам'ятаю навіть в дитинстві, колись в селі дядько на підводі їздив, то коли блискавка влучила, кінь на місці, скажімо так, здох, так, а людина залишилася живою. Так, у нас навіть у наших рятувальників є спецтакий одяг, електричні ножиці і такі спеціальні чоботи і рукавиці, які бережуть їх здоров'я, їх життя від ураження електричним струмом. Це трошки інше, але наслідки також можуть бути і літальними. Крім того, хочу сказати, що саме відкрита місцевість – це для людини найбільш уразливе місце. Крім того, одиноко стоячі дерева. Ми пам'ятаємо це зі школи, нам завжди про це говорили батьки. І якщо ми так дослухатися до цих порад, то можна цього уникнути. Але бувають такі несподівані такі речі, то завжди рекомендують прибрати парасольку, знайти якусь низину, там, де знаходиться пісок, щоб не стирчати посеред луку, посеред поля, як одиноко стояча така фігура. Крім того, поодиноко стоячі дерева, не обирати їх для того, щоб їх під ними ховатись. Високі дерева. Крім того, якщо казати про побутові такі прості речі, то на кожній оселі, по приватному домоволодінні, повинна постояти близько захист. Це такий шпиль, які відводить і заземлює потім від саме таких наслідків, захищає оселю. Хочу сказати, що така ситуація була у наших друзів, то я бачила на власні очі, як це виглядало. Це була така щілина у мешканні, і меблі навіть усі на кухні зі стін посипалися. Добре, що це було вночі, коли нікого не було на кухні. Ну, тобто це все можна поновити. Крім життя, яке можна втратити в таких обставинах. Якщо мобільних телефонів? Бо, рекомендовано вимкнути. Так, але кожен з нас, потрібно зателефонувати терміново і так далі. Можливо, чи є якась порада, як справитися з цим і просто взяти, вимкнути телефон. Тим паче, коли ще й починається дощ.
І думаєш, мова йде не саме в період такий гострий, коли ви бачите, що воно дуже поруч. Можна порахувати навіть поміж розрядами грому, розгулами грому і розрядами блискавки час. Якщо ми знаємо, що швидкість світла більш-менш, між ними різниця скорочується, то гроза наближається. Тому саме коли вона вже поруч із вами, ви бачите, що насувається така небезпека, подбати так про це. Тобто на власне око це видно. А в автомобілі можна перечекати грозу? Чи не бажано? Рекомендовано перечекати, але не рухатись. Якщо безвихід, то знаходити транспортерну запись собі можна, але не ставити його під одиноко стояче дерево і не рухатись. І ще я знаю, що ще з дитинства також пам'ятаю, що мені колись мама казала, що потрібно закривати вікна, коли йде гроза. Моя мама ще мала свою така історія одна за одною. Мала свій досвід особистий такий. Вони жили, село називається Піщаний Брід, це Веселинівський район, і протягом занесла саме шарову молнію близько. І завдяки тому, що це був саме з одного сторони боку і з іншого, в двері влетіла, в вікно вилетіло, не було розряду, всі не рухали, стояли скам'янілі, бо буде же те таке і здивувало, і дуже так страшно. Тому рекомендовано не зачиняти вікна, щоб не було протягу, крім того, вимкнути електроприлади, щоб не запсувати і не було також поломок і таке інше. То це такі основні поради, які кожен знає з дитинства, і вони відомі кожній людині. Але буває такі саме під час грози несподіванки. Ми говоримо про падіння дерев. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, в цьому році також у нас було декілька таких випадків, коли навіть здорове дерево може впасти на рухаючий мікроавтобус. Тобто це форс-мажор, від цього неможливо застрахуватись, що не трапиться. Тому не паркувати транспортні засоби біля стовпів, біля дерев. Це можна спрогнозувати, а іноді і ні. Тому рекомендують завжди знаходитись під час такої сильної грози вдома, в помешканні. І також це допоможе зберегти життя. І ще таке питання, чи може людина, ми знаємо, що може, в принципі, вижити після удару блискавки, але все ж таки, як надати, можливо, першу домедичну допомогу? Перше, це ми завжди навчаємо дітей, якщо зупинка серця, якщо людина не подає признаків життя, це немає дихання, немає пульсу. А можна одразу до людини цієї доторкатися? Можна. Заряду в неї не залишиться? Ні. Тому можна надати допомогу саме зробити. Тобто масаж серця потрібен? Непрямий. Так. Я думаю, що це дуже важливо знати і дуже важливо пам'ятати, тому що багато хто в такій екстреній ситуації може подумати лише за себе, так, і побоятися підійти навіть до людини, думаючи, що ми можемо деякий час, якщо ви може, чули чи читали такі, якщо один за одного триматись саме в цей момент, то таке станеться. А якщо це ж деякий час після цього пройшов, не тривалий, але вже в розряд, вже все, він в землю зайшов, то не буде за це нести за собою загрозу. Тому, мабуть, кажуть, що потрібно знаходитись один від одного подалі, так? Для того, щоб, якщо раптом щось і трапилось, можна було допомогти своєму товаришеві. Такі обставини бувають різні. Якщо ви можете надати допомогу, то безумовно це і обов'язок кожної людини. Давайте, мабуть, підсумуємо, що найважливіше потрібно пам'ятати нашим глядачам і як не потрапити в таку ситуацію. Окрім того, що потрібно, звичайно, перевіряти прогнози синоптиків, якщо знаєте, що гроза, мабуть, все ж таки резинові чоботи одягти, про всяк випадок. Ви зараз всі такі гарні. Краще грозу перечекати вдома, якщо не вдається це в якомусь будинку, де ви будете у безпеці. Крім того, ми знаємо… Не створювати протягів. Так, не створювати протягів, вимкнути електрику і не користуватись телефоном саме в той момент, який найбільш гострий.
А якщо ви знаходитесь на вулиці або в автомобілі, то краще припинити рух автомобілю, так, і перечекати. Знайти більш таке для цього підходяче місце, це буде трошки низина. Ми всі знаємо, що влучують в одинокостоячі, ті, які мають верхівку довгу, парасольку не слід розкривати. Думаю, варто про парасольку це особливо запам'ятати, тому що одразу на відкритій місцевості. Перше, що хочеться робити, це відкривати парасольку. Так. Дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадаю, що в нашій студії сьогодні була Ілляна Пацюк, речниця головного управління ДСНС України в Миколаївській області. І говорили ми про правила поведінки під час грози, власне, як берегтися від удару блискавки, що робити і як рятувати того, хто знаходиться біля тебе. Ще раз вам дуже дякую.